У аварії на Миколаївщині зіткнулися не два, як повідомляли раніше, а чотири автомобілі. Як з'ясували УДАІ, водій мікроавтобуса виїхав на зустрічну смугу. І спочатку зачепив вантажівку, а потім зіткнувся з легковим автомобілем. Під час пригоди постраждали 14 людей, зокрема 8 дітей. Їх літаком доправили до лікарень. Стан 3 дітей, а також одного дорослого оцінюють як важкий. А ще у 7 осіб травми середнього ступеня важкості, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Медики вже прооперували 6. Загалом в аварії на автошляху Одеса-Мелітополь постраждало 5 росіян, 3 білорусів та 6 українців.